Ну, що стосується начинки, сьогодні я приготую з яблук. Ви на самому початку відео зрозуміли, що це буде. Я з цих яблук приготую зараз таку, знаєте, як пасту яблучну. Що зроблю? Почищу яблука, наріжу на шматочки, засиплю цукром, трішечки постою, потім закип'ячу і проварю, щоб яблуки не текли. Воно буде таке, знаєте, не то, що там будуть такі в мене шматочки чисті, але це буде і не пюре яблучне, але така яблучна маса. І потім візьму пакетик 140 грамів отакої макової начинки. Мені вона дуже подобається, вона дуже швидко готується і дуже вона смачна. З'єднаю з яблуками, можна окремо, це ще я подивлюся. І потім у нас буде начинка. Зараз я готую яблуки. Чищу, що далі покажу. Яблука я нарізала. Зараз беру, можна лимонним соком, а я трішки лимонної кислоти. Це для смаку, для того, щоб воно там не розвалювалося. Десь склянка цукру так присипаємо. По солодості дивіться самі. І для початку 50 мл, я взяла 100, 50 мл водички. І ставимо це все на плиту. Нехай це, можна навіть прикрити, поки що цукор розтане. Ми не карамелізуємо, ми просто робимо яблучка м'якенькими. В кінці, коли вже буде готове, звичайно, додайте кориці. Це якщо ви готуєте чисто яблучну начинку. Я трішки додам, тому що я ще не знаю, я якось вагаюся, чи додати мені маку, чи не додати. Поки що яблуки. І відразу тільки на плиту поставили, перемішайте, щоб цукор, кожний шматочок. Я не хочу додавати просто крохмалю, вже це все псує смак, самий, знаєте, кажуть, оригінальний. Тому трішки водички на маленькому вогні. Зараз яблучка почнуть віддавати свій сік, і цього буде достатньо. Ви бачите, що в мене там не стоїть вода, але ось є, бачите? Так, ось. Огонь маленький, протушкуємо і все. Потім я вам покажу, що в мене вийшло і як це виглядає. Дивіться, як гарно виглядають яблучка. Ось, рідини немає, такий, знаєте, як неначе густий такий сироп. Тут було два сорти яблучка. Одне, бачите, як прямо розвалилося, тому що воно таке м'яке по структурі. А це яблучко таке гарне. Ви можете це все, я корицю додала сюди вже. Ви можете це вимикати, охолоджувати, і не потрібно, якщо хочете, то можете трішки дрібніше нарізати, але мені отака нарізка саме гарна, воно м'якеньке це яблучко. І зараз я сюди додам макову начинку, прямо так вимкну, там воно розводиться 70 мл водички потрібно, а я з'єднаю з гарячим яблуком, і все буде добре. А ви можете робити просто так. Тобто нарізку вже дивіться самі. Як картопля жарена, так? Знаєте, я зараз готую, в мене такі, знаєте, думки приходять, чому я такими слайсами нарізала. Тому що я думаю зробити такі два як рулети або один такий пиріг. Він не так буде засихати, як окремі пиріжки. Оце в процесі так воно все приходить. Так, зараз я висипаю цей мак сюди. Подивлюся, можливо, не весь. Та чого не весь, давайте весь. Так, перемішу. Поки що пів пакета в мене пішло. Тіста небагато, щоб начинка зайва не була. І ось цей мак зараз у нас з цими яблучками і з тією рідиною, що там залишилося, все з'єднається. Бачите, ще є рідина, ще додам. Так, висипаю весь, все. Не буду я гратися. Весь пакет 140 грамів. Начинка готова і хай повністю охолоджується. Дуже ароматне і маки, кориця з такою кислинкою. Смакота!